У Тернополі підприємці штурмують реєстраційні служби. Лише за 3 дні близько 2000 приватних підприємців ліквідували своє свідоцтво. Як і до Нового року, так і на сьогодні у відділі реєстрації величезні черги. Пані Люба раніше працювала на ринку, але вже більше 10 років, як покинула торгувати. З реєстрації приватного підприємця не знімалась, бо така процедура потребувала багато часу та документів. Сьогодні ж змушена вистоювати в довжелезних чергах і таки ліквідувати своє свідоцтво. Вони підступно 28-го числа вели і 29-го, 30-го комп'ютери не робили, люди в черги висли тут по закону. То Верховна Рада прийняла закон такий, щоб люди могли, а скільки людей хворіє, а скільки стареньких підприємців, за ті добрі часи, що торгували, то хіба так чесно? То не можна було 2 неділі з січня до 15-го зробити, щоб люди могли документи оформити. Ось жінка з грудною дитиною чекає, а там пенсійну податкову, я тільки звітом, що там всі роблять. Хто про нас думає? Верховна Рада? Вони ялинку стачають до Кіпрі. Раніше підприємці сплачували єдиний соціальний внесок лише у випадку отримання прибутку. Відповідно, якщо підприємець не отримав дохід, подавав до податкової нульову декларацію та не сплачував жодного податку. Напередодні Нового року президент підписав закон, за яким кожен, хто зареєстрований приватним підприємцем, хоча може вже давно й не здійснював господарської діяльності, зобов'язаний платити 704 гривень. ЄСВ щомісяця, а це близько 8,5 тисяч гривень в рік. Відтак підприємці, щоб не сплачувати цих грошей, масово знімаються з реєстрації. Людей було досить багато, тому було прийнято рішення, в четвер ми працювали до 7-ї години, тоді припинили підприємницьку діяльність понад 700 підприємців, в п'ятницю працювали до 5-ї години, понад 600 підприємців припинили підприємницьку діяльність. Цікаво, що ті, хто не встиг припинити діяльність свого свідоцтва до початку року, сплачуватимуть не місячну суму податку, а одразу квартальну. А це близько 2000 гривень. Ситуація у пана Петра ще складніше. Його підприємство зареєстроване як юридична особа з найманими працівниками. Його ліквідовуватимуть в останню чергу. 4 дні я стою, це Содома і Гомора в черзі, не приймаються. Приймають переважно фізичні особи. Юридичні особи кажуть, почекайте, бо з вами довго затримуєте чергу. Краще ми спочатку відпустимо фізичних осіб, а потім вже з вами займемось. От так було і зі мною в суботу. Сумно, тому що не зрозуміла така позиція. Ми говоримо і чуємо від влади, що вона за малий середній бізнес, за його підтримку, і разом з тим, отак малий середній бізнес доводять до цього. Якщо підприємство не працює, чому йому не дати можливість, ну так би мовити, зависнути, поки немає роботи, немає об'ємів? Появилась робота, знову повідомляє керівництво чи підприємство, що воно вже має об'єми, і тоді знову продовжує роботу. Зараз вимагають категорично, знімайся зовсім з реєстрації і ліквідуй підприємство. На цьому етапі неприємні турботи колишніх підприємців не завершуються. Далі усім потрібно вистояти в черзі до управлінь фіскальної служби, аби подати звітність та звірити свою заборгованість. Тут довго в черзі стояли? Чи... Так. Від ранку стоїмо. Ранку? Так. А коли ліквідовувалися? 320-й був на очереді, 30-го числа. Якщо цей пан вже 100% уник сплати квартальних 2000 гривень соціального внеску, то чи платитимуть податок ті, хто не встиг ліквідувати свою реєстрацію до 1 січня, ще не знають навіть в податковій. Інформацію за нашим запитом опрацьовують. Але якщо так звані сплячі підприємці зняттям з реєстрації ще мали можливість уникнути сплати ЄСВ, то не солодко прийдеться діючим господарствам. Їхні податки з нового року зростуть майже вдвічі. Якщо за найману особу було 520, то тепер буде 1040. Тобто сума мого податку зі мною і з найманими буде десь 8 тисяч гривень. А раніше було 4, десь добавили? І, звичайно, держава робить це неправильно, бо замість того, щоб дати робочі місця людям, то держава тільки робить таку фіскальну позицію. Ось податки ми зберемо, а ви, свої підприємці, працюєте як хочете.